Чи закриватимуть польсько-українські кордони перед новим роком? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І сьогодні я вам розповім з першого надійного джерела, чи будуть закривати кордони. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вам повідомити, що. Нещодавно прем'єр-міністр Польщі був на брифінгу і представляв методи вакцинації в Польщі. Ну і звичайно, він назвав конкретну дію зі сторони держави, що вакцинація буде добровільною і безкоштовною. Це я хотів би повідомити для тих осіб, які писали мені що. Будуть заставляти робити вакцинацію добровільно примусово. І також, друзі, на цьому тижні буде представлений план цієї вакцинації, і, взагалі, є один з таких моментів, що люди, які добровільно підуть і зроблять щеплення від коронавірусу, то вони будуть звільнені від носіння маски, а саме не будуть зобов'язані прикривати рот та ніс, якщо будуть. Мати при собі сертифікат про те, що вони зробили щеплення, друзі. Це ще не стовідсоткова інформація. А це Матеуш Моравецький, тобто прем'єр-міністр Польщі, повідомив, що таке можливо, і зараз вони розробляють план щодо всього цього. Тому надіємось і чекаємо, що. Для тих людей, які не хочуть робити щеплення, також не потрібно буде носити маску, адже в Польщі поки що стабільна ситуація із захворюваними на коронавірус. Ну і найголовніше, друзі, я дуже останнім часом багато запитань отримую щодо закриття кордонів перед новим роком. І для вас я хотів би повідомити, якщо ви плануєте повертатися з Польщі в Україну, або ж з нового року плануєте повертатися з України до Польщі. То, якщо у вас із документами все буде в порядку, то ви без проблем зможете це зробити. Чому я так впевнено говорю? Адже 7 грудня в понеділок міністр закордонних справ України Дмитро Колеба у своєму інтерв'ю повідомив, що навіть якщо буде введений локдаун після Нового року, тобто до Нового року, ви не будете зустрічати локдаун в Україні, тому що він зараз поки що. Не потрібний, Так наголошував Дмитро Кулеба. І якщо навіть буде локдаун, то кордони не будуть закриватися. І всім іншим, хто тільки прийшов на мій канал і слідкує уже не так довго, як інші користувачі, то хотів би повідомити, що кордони між Україною та Польщею не були закриті ані на жодний день. Просто їх чисельність. Трошки скоротилася, і на даний момент працює всього навсього 4 чотири пункти пропуску, де ви можете перетнути кордон із Польщею, або ж на автобусі, або ж на пішому переході. Ну або ж автомобілем і іншими транспортними засобами. Також, друзі, хотів би підмітити для тих людей, які слідкують за МОЗ України, що Україна війшла до зеленого списку. Друзі, в Україні є свій список, і Україна увійшла до цього списку сама. Своєму списку, а це означає, що якщо ви будете повертатися з Польщі, то самоізоляція буде, тому що в українському списку Польща розташована на даний момент поки що в червоній зоні. А це означає, що ви зобов'язані проходити самоізоляцію, або ж не проходити, який у вас вибір є, і ви можете його вибрати самостійно, або ж здати швидкий тест на кордоні. І це буде займати у вас невеликий час, і ви за одну добу отримаєте свій результат. Ця послуга обійдеться вам близько 1200 гривень. Тому, друзі, завжди перевіряйте інформацію, а саме дивіться на джерело, звідки взяла та чи інша особа, яка опублікувала свою статтю або ж відео, і тоді ви вже будете на 100% переконані. Я, наприклад, брав уже прямі інтерв'ю, які надавали. Той чи інший посадовець Польщі чи України, і тому я так можу впевнено вже вам висвітлити ситуацію. Також, друзі, не забувайте писати свої історії зі своєї практики, як ви перетнули кордон, як ви відбували самоізоляцію в тій чи іншій країні, тобто Польщі або ж Україні. Та також можете написати, як до вас відносився роботодавець, або ж мені особисто написати на Фейсбуці, посилання на який є під цим відео. Також, друзі, не забувайте ділитися цим відео, адже... Чим більше переглядів це відео набере, тим більше людей будуть знати, що кордони не будуть закриті. І вони будуть знати з перших вуст. Тому, друзі, всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.